Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відео по стіпленню міні-трактора Шифенесев 240. Так як, виходить, попрацював я їм трошки. Раніше я віжимний проварував. Лапки мене відрегульовані, все в порядку. Почалась приклинювати зціплення, і трактор, виходить, рушає ривками. Таке чувство, що щось у корзині заїдає. Трактор, виходить, буде ось тільки 10 квітня рік. Виходить, педаль одійшла доверху, а потім щось храпає у корзині, і чутно, як уже поїхав трактор. Спочатку це все відбувається ривками. Так як подивився відео Ніколай Котлер, і судя по його відео, така проблема у мене, виходить, диски, не стіпління ці ведомі, чи як їх там називають правильно, що з трьома зубами. Походу вони зробили вироботку невелику вже у самій корзині, і вже десь відноцепляє зубами. Ще мене напрягає те, що при віжимі зціпленні постійно щось шелестить у ньому. Я це замітив по відео, скільки я передивився, це проблема в нових навіть тракторах, це у всіх вона в цій шифенгах, мототракторах. З-за того, що цей диск бігає там при віжатому зціпленні, він не може знайти собі місце, і з-за того він розбиває корзину, шукає собі виробітку і потім клинить. Отака проблемка. Хочу сьогодні розібрати все це, подивитись, так як з обіду треба буде їхати на город. Я думаю, до обіду справлюсь. Зараз більш-менш подробне відео зроблю по цьому. Починаємо, знімаємо кожух. І поїхали далі. Так, відкручуємо цей щиток, виходить, один болт, другий болт, потім отут один, третій, четвертий, виходить, і знімаємо цей щиток, тут хай лежить нам повністю, його не обов'язково, так, виходить, знімаємо потім отут два болта, тут дві гайки, тут, ось, у мене ще тут дополнительне креплення, ось тут стоїть, в кого його немає, у мене тут перероблено трошки. Знімаємо ось такі шпильки, дві штуки. Так, і повинен на щиток знятися. Так, ось зняли щиток. Дивимося, у мене тут стоїть натяжний ролик. Получається, стояння ремнів за місяць. Трошки наклейки потерлися, а так, верніше, надписи. Як не є, воно шарується по ньому. Так, состояние, наче огонь. Все хорошо. Виходить, щоб нам зняти ось ремені, в кого немає натяжного ролика, потрібно двигун подвинути чуть-чуть назад. Не обов'язково, багато трошки. І можна по очереді скручувати, віжати компресор. Так як в мене щас є. Послаблю ролик, мене зніметься все. Перейдемо далі. Так, ось добралися ми до нашого барабана стіпління. Відкручується цих три болтика, знімається цей колпачок. Так, потім у нас знімається шплінт, відкручується гайка.
Так, розмонтували. Получається, під ключ 24. Однією рукою держимо, чи якось стопоремонтіровочкою. І зриваємо. Так, зірвали. Взяв отак монтіровочку за два болта. В принципі, вона тут не важко. Зірвалася гайка. Гайка шайба. Так, і от наше передо. Советують його зняти, включити передачу. От. Допустим, і резки. Так, ну от, ударив молотком, з тієї сторони легенько воно десь прикипіло, і знялося. Потрібно двома руками виводити, так як однією не вийде. Так, перше к нам розібрати щеплення. Потрібно відкрутити лапки, підкласти сюди шайби, зажати нам гайкою туди це все діло. От, щоб, виходить, в нас прижимний діс застопорить. От, потім відкручуємо ці всі болти і розбираємо. Розібрали лапки всі. Виходить, ось я одну гайку зажав. Різьба у нас прогнана до кінця. Кладемо шайбу і цю ж саму гайку, яка тут держала лапку. Просто йду до кінця. Всі три зажати, щоб у нас прижимний диск зафіксувати. Потім, коли ми це все розберемо, ці всі пустити нам потрібно буде. Такого легенько, не треба його сильно зажимати. От. Потім перевертаємо. І відкручуємо ці 6 болтів. Так, ну от, викрутив 6 болтів, але кришка не знімалась, десь чуть прикипіла. Закрутив цей болт, що тут був, сюди. Він уперся, кляц, і сорвалося. Потім, опа. Опа, і розбираємо. Так, тут стоїть у нас підшипник 204. На камеру, можливо, не видно. Так. 6204 почепник стоїть. Між прочим, тугенько крутиться, збудно смазки там не пожаліли китайці. Так, потім... Де у нас один диск? Щеплення, так, закльопками доверху стоїть, зразу запомінати треба. Потім оце ця болячка, от. Це воно що шелестить у нас при в'їжджі. І розбиває корзину. Як ми бачимо, там ще в нас туди можна доварувати і доварувати, от. Це воно шелестить все. Так, тут все в отличному состоянии. Потім у нас іде ще один диск, теж з закльопками доверху. І бачимо також, тут цей диск не достає доверху. Тут видно смазки теж не пожаліли, 206-й підшипник стоїть, 6206. Тоже вроді смазка повилазила, єсть. Так, і, в принципі, вже виробітка прилічна. Трактор дуже мало працював, вже пальцем береться виробітка. Такі ямки зробило. Я думаю, зараз увеличу ці зуби до вару, так як Ніколай Котлер, по 4 мм. Ця проблема уйде сама по собі. Ну, куди це воно? Тим більше, що є куди
Доварувати. Сейчас мы даже возьмем сварло, проверим. Да, сварло четверочка, как раз 5 не влазит, а 4 спокойно. Ну, короче, можно, получается, доварить. И цей шарабан, я думаю, чуть-чуть потише є. Из-за того, что цей диск, получается, когда у нас трактор робить, мы пускаем щеплення, він десь всегда чуть не отцентрирован виходить. Из-за цього нагрузка завжди більше на одну сторону, де більше прихватило перш, і сразу топче виробітку. І рівок, це получається рівки. Поки воно не його типу не отцентрирує саме. От. Чим буде воно плотніше, тим менше буде в нас смикать при рушанні. Система тут, конечно, интересная, я аж удивився. Тут замість пружини стоїть якась тарілка отака. І вона виконує роль пружини, оказується, получається. Вона її так коли зжимає. Вона роль пружини. Це, конечно, вообще ноу-хау для мене. Я також ще не бачив. Чи воно лучше, чи воно хуже, не знаю. Да. Получается, что, наверное, це тарілка більш всього, що шарабан таки создає в степлении. Хотя дергание, да, це точно за диском. А шарабан, возможно, за тарілки. Нічого не изменим. Ну, тут це, конечно, люфт я сейчас уберу. Способом наварки, думаю. Интересно, конечно, система. Так, ну, понаварував я диск. Пока що тільки один. Зовсім плотно не робив. Оставив десь по 1 мм. Тут полтора, може, там залишилось. Може, камера не передати. Тут такі, типа, щифти є, направляючі. Тут по них воно плотно стало, а вже тут... Чуть-чуть зазорчики есть, но диск, чтобы не підклинило, я все-таки миллиметр зазору зробив. Так, підщипники зняв, літолу напхав. От, там якийсь був жир прозрачний, той китайський. В принципі, було достатньо, він би не походив би ще цей підщипник, но вже змазав заодно. Так, по регулировці. Що в мене було неправильно зроблено тут з завода, я не обратив внимання на це. Оця тяга. Получається, в мене вона була вкручена. От. І вже віжим був у мене буквально вже отак. І потім я ще дотягував його. Тут потрібно що зробити? Відвести до того моменту, щоб оця частина зрівнялася з цією. Не треба, щоб геть в упор, а тут. Щоб при малейшому нажатті зразу йшов у нас от-от жимного. От, у мене було десь отак стояло, виходить. Ну, цим самим теж вже лапки надо, потрібно було більше зжимати. От, та я удлінив цю тягу, виставив, щоб при малейшому нажатті зразу пішов от-от. І максимально назад, щоб був режим не здвинутий. Добре, продовжуємо. Так, ну ось, наварив диск. Зазорчик стався 1 мм по кругу. Як ми бачимо, міліметр півтора. Що нам дала ця наварка? У нас диск впирається, виходить. От, і везде, виходить, одинаковий захват, по ребрах йде. Так, при режимі степлення у нас диск падав донизу. І в самому верху, допустимо, який був,
чуть тільки краєчком торкався, так як 4 мм, то всього на всього цього зуба зараз забув одразу замірити. Получається 10 мм зуб, 1 сантиметр. І то у нас тут, виходить, схвачено. Тут навіть 8. І от коли воно падало у нас на 4 мм, виходить, стало 4-5 мм верхнім. І завжди це, який під верх попадав, давав максимальну вироботку. Тому у нас уже тут появились зуби. Звісно, воно з цим бік їздило, але б постійно б смикало б трактор при троганні. У мене був міні-трактор колись саморобітній. Я привік до м'якого щеплення, як у легковому авто. І вирішив зробити так. Зараз покажу, як це збирається все. Так, одягаємо корзину. От. Получається, цими закльопками доверху. Так, диски стояли. Одягаємо один диск. Промежуточний диск потім. Другий диск з закльопками доверху, муфточкою. От, потім кришка наша йде. Ага, в кришці я ще підшипник не змазав. Так, ну ставимо кришку. Наживляємо всі болти, зажимаємо. Всі 6 зажимаємо. Так, ну вибачте, відео обірвалося по подробній зборці, так як потрібно було їхати по хати, багато городів сьогодні. От підгонили всі, не вийшло зняти, мусив швидко збирати. Ось, виходить, я не показав, як відрегулювати лапки. Ну, є відео, в принципі, по лапках. От, на що я виставляв? Виходить, у мене заводський щуп. От, 0,35-0,45, виходить, на клапана в зіп-набор йшов. Я їх у два в зборі положив. І це виходить 0,8. І лапки зазор таки виставив. Віжимний повністю стоїть. Не крутиться навіть грамульки. Щеплення однією рукою. От, там дуже головне тягу от правильно виставити. Вона дуже впливає на сам вижим. От. Плюс, виходить, ті диски, що я доварив, набагато тихіше вижим, щеплення тепер працює. Раніше шарабанило конкретно, зараз легенькі взагалі шарабанені, приємне таке стало. Трактор рушає з будь-якої передачі, при переключанні, не смикається. Мене раніше з другої на третю на асфальті, як переключаєшся, допустим, їдеш, дуже дергало трактора з-за того, що диск постійно не в балансі був, його від центру кидало. Зараз взагалі, я сьогодні день нарадуватися не міг. Дуже м'яке щеплення, таке приємне, як легкової машині стало. Я ж кажу, дуже довольний. Може хтось знов скаже, чого ти туди ліз, я там 5 років працював, туди не лазив, ну то ваше діло. Я зробив, і я люблю їздити віддихати. От. Тут
Так, виходить. От по щепленню, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Всім до побачення.